Підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це головні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про це він повідомив під час візиту на Дніпропетровщину. Докладніше далі. Кривий Ріг, сільськогосподарський ринок. Співголова «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко цікавиться найулюбленішим продуктом українців – салом. Смотрите, який свіжайший, вкусний. Нардеп Залюбки придбав кілька видів. І завжди, куди приїжджаю, по партійним ділам, навіть, я завжди йду, покупаю сало і сравнюваю регіони, от, де як готують. І от я сьогодні купив, дійсно, кілька видів, щоб сравнити з тими регіонами, де я був раніше. Харків, там, Полтава. От везде стараюсь покупати сало. Утім, не лише це привело народного депутата до Кривого Рогу. Головне – спілкування з людьми, а питань чимало. Від нових робочих місць до збільшення пенсій. 30 років і 4 місяці. Мені не повисили пенсію. Чому? Непонятно. Тому що вони обманули ці реформи людей. Вони сказали, що вони повисять їм пенсію. Я, у кого була маленька пенсія, дали 50 гривень. У кого було 4 тисячі гривень, дали ще плюс 400. Цю проблему ми знаємо, вона у нас є в програмі, ми обов'язково пенсіонерам поможемо. Та чи не найболючіше питання для жителів Кривого Рогу – екологія? Наверно, в першу чергу екологія. От реально на це увагу звернула, якщо б від мене щось залежало в цій житті. Тому що відсюди найбільше проблем. На цьому наголошують і місцеві активісти «Опозиційної платформи за життя». Це проблема номер один, яка тягне за собою медицину, яка тягне за собою після медицини. Нет ні одного учреждення, яке може допомогти людям онкобольним. Ці люди, ну, Кривий Ріг, одне з перших місць займає по всій Україні по онкобольним, людям з онкозаболіванням. Представники «Опозиційної платформи за життя» обіцяють допомогти жителям промислового регіону. От людей задавила бідність. Люди сподіваються, щоб їх вирвав хтось із бідності. Наша політична сила, «Опозиційна платформа за життя», має чіткі і зрозумілі відповіді, як це зробити. Як людей вивести з тотальної бідності, куди їх забросили за останні 5 років. Тому я вважаю, що ми на правильному путі, коли ми договорилися про зниження комунальних тарифів. Ми договорилися про те, щоб дешевше був газ, дешевше енергоносителі. Ми встановимо жорсткий контроль за цінами на товари першої необхідності. І все це допоможе вийти від бідності. А ось із мешканцями Дніпра, Марганця та Кам'янського Юрій Бойко провів відеоконференцію. Політику розповідали про наболіле – мізерні пенсії, низькі зарплати, високі тарифи та ціни. Юрій Бойко запевнив, політична сила «Опозиційна платформа за життя», з якою політик йде у парламент, має конкретні законопроекти та рішення, за допомогою яких вдасться досягти зниження тарифів, цін, збільшення пенсій та зарплат, хоча головне завдання, яке ставить перед собою «Опозиційна платформа за життя» – встановлення миру на Донбасі. Сьогодні вже всі розуміють, що треба переходить к переговорам. Такой клубок противоречий накоплен за эти годы, что разворачивать его и развязывать придется долгим. Это будут долгие переговоры и компромисс, о чем надо честно говорить людям, что без компромисса эту проблему не решить. И вот грань компромисса как раз то, в чем нас упрекают и рассказывают, как вы будете там продавать родину. На самом деле в вашем кругу я могу сказать, что грань компромисса – это будет закон об особом статусе Донбасса, этих частей, на несколько лет для восстановления инфраструктуры и возврата их мирной жизни. И закон об амнистии, который… Для тих, звісно, хто не участвував в преступленнях. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер.